Будівля у занедбаному стані, поламаний ліфт та регулярні скорочення медичного персоналу. Така ситуація наразі склалася у Білгород-Дністровській поліклініці. А у місцевій ковідній лікарні постійний дефіцит ліжок. Про непрості будні медзакладів дивіться в наступному сюжеті. Білгород-Дністровська міськрайонна поліклініка перебуває у занедбаному стані. Стіни обшарпані, а один із ліфтів взагалі не працює. Крім того, колишні працівники медзакладу скаржаться на те, що останнім часом скорочують персонал. Ну, як такового, ну, небольшое закрещення є, правильно? Керівництво поліклініки заперечує, скорочень немає, але відбувається певна оптимізація. Из 36 лечебных учреждений детской области на ПЛУ осталось 16. Из-за чего? Из-за того, что они просто сами себя изнутри съели. Поэтому на сегодняшний момент происходят эти моменты по оптимизации. Никакого сокращения, массового увольнения, там, преследования, ничего такого нет. Ну, это местечко говорит, что она попала под сокращение. Это как она попала под оптимизацию? Конечно. По оптимизации ей предложено место работы, и все было объяснено, заседала комиссия. То есть все идет согласно канонам, согласно трудовому законодательству. Крім того, у Білгород-Дністровському ковідному шпиталі не вистачає ліжок. Медики діляться, доводиться розгортати додаткові місця, аби усім хворим їх вистачало. А у вас, скажіть, будь ласка, є місця ковідні, взагалі кислород, місця, все є? Тяжело. Ми розворачуємо, зараз розвернули доповнительні койки, буквально за півтора суток, то, що ми розвернули практично. Наша знімальна група вже не вперше їздить в медзаклади області. Все, аби перевірити, наскільки добре вони справляються з осінньою хвилею пандемії. Чиновники в зручних кріслах рапортують, що дуже хвилюються за наших медиків, які працюють в області. Тому ми вирішили поїхати і показати, в яких же умовах працюють медичні працівники. Те, що ми побачили, це був жах. Насправді, від медиків ми почули, що вчасно їм не виплачують заробітну плату, тому проходять масові звільнення. Також ми побачили нелюдські умови, в яких вони продовжують рятувати життя. Усі подробиці тяжкої ситуації в білгород-дністровських лікарнях дивіться у наступному випуску проєкту «Скалічена медицина».